В період з 15 червня ми зменшили на 12% кількість машин на маршрутах, оскільки пасажирів потік на літ падає в середньому десь 25%. Ми зменшили на 12% кількість машин, які зараз з 251 по паспорту маршруту до 220. В перспективі в нас, навіть не так, не в перспективі, ми недавно відкрили цех фарбування автобусів, тому що дуже наші машини пошкоджуються на маршрутах, вони досить часто попадають в ДТП, особливо в районі Двірцевої. На Двірцевій кожного дня у нас пошкоджуються машини, не тільки дзвони водіїв, дзвони там інших водіїв, і дуже ускладнений рух на цій ділянці. В середньому місяць ми малюємо, відновлюємо від 9 до 10 машин, там можна подивитися, зараз ми відновлюємо атаман, починається не атаман, а це талон, час. Зараз монтуємо і закінчуємо цех по проведенню геометрії коліс, щоб мінімізувати видатки АТП, витрати АТП-1 і проводити це за власні кошти. В перспективі в нас, що ми хочемо в подальшому? Ми працюємо зараз над виділенням кредиту 12 мільйонів євро для АТП-1 на придбання 100 нових автобусів. Я думаю, що вже восени ми повинні, так, ми рухаємося до того, що восени ми повинні підписати цю вже угоду, тому що на останній сесії проголосували за надання гарантій. Думаю, що воно так буде. Наступного року ми зможемо придбати тих 100 автобусів після проведення відповідно всіх тендерів, закупівель. Ми працюємо зараз над другою територією АТП-1, це територія Вернадського. Ми отримали вже всі техумови. І думаю, що десь протягом 2-3 тижнів ми отримаємо проєктну кошторисну документацію, проведемо необхідні дії по торгах, проведемо торги по проведенню будівництва цієї території. Тобто ми вже десь на кінці, що стосується документів, ми на кінцевій прямі, і в серпні місяці документи наші будуть на руках, для того, щоб ми могли ці дії всі зробити. Ми хочемо, що стосується роботи маршрутів, з 1 вересня, коли вже повернуться студенти, повернуться учні, ми збільшимо кількість машин на тих маршрутах, де ми скоротили, і з цією інформацією, яку ми там володіємо, ми бачимо, де необхідно буде збільшувати кількість машин, ми будемо збільшувати кількість машин. І маємо ще напрямок, який до сих пір не закритий. Напевне, не з тих міркувань, що ми не змогли забезпечити, а з тих міркувань, що є технічна проблема, це 28 маршрут. Якщо ми не зможемо там знайти порозуміння по 28 маршруту, значить будемо пропонувати роботу, збільшувати кількість машин на 52 маршруті для того, щоб закрити Городоцьку. На вулиця Городоцька лишилася без великих машин. Це, напевно, єдиний такий напрямок, велика вулиця, яка без великих машин, низькопідлогових. Тобто, якщо ми до вересня місяця не зможемо запустити на 28 маршрут великі машини, ми будемо виставляти на 52 маршрут. Городоцька, Варшавська не закрита. Це те, що ми в найближчій перспективі хочемо зробити. Не проведений був конкурс на перевезення, ми подали документи, зараз оголошений новий конкурс. Я думаю, що вже в серпні місяці будуть відкриті пакети, ми також заявилися на декілька маршрутів. Будемо вже мати постійні угоди. Буквально на 2 тижні тому назад ми виставили новий маршрут, 57 маршрут, що виставили там 5 машин. В тому числі машини середнього класу, але низькопідлогові. Об'єднали онколікарню, було проблемне питання, тепер кінцева на онколікарні і район знесення. Стояли на ТП-1, так просто не їздили, не виїжджали на маршрут. За вашим аргументом тоді не було працівників, тобто водії не йшли на роботу. Яка ситуація у вас зараз? Зараз ні, водії йдуть. Позитивна динаміка є, кожного тижня ми підводимо результати, скільки ми прийняли водіїв. Зараз в штаті АТП 460 водіїв, далі водії приймаються. Літо такий період, що водії звільняються, беруть відпустки, сідають на туристичні автобуси, йдуть на заробітки там за кордон, але восени вони вертаються. На сьогоднішній день ми маємо щотижневу позитивну динаміку по прийому водіїв. Ще раз кажу, за всіма машинами закріплені водії, за всіма новими машинами закріплені водії. Так, літні машини поменшили літній період. Ви сказали, 450 водіїв у вас. Цього вам вистачає? Ні, ви знаєте, не вистачає водіїв треба більше. Чому? Тому що у нас дуже багато водіїв, які мають дуже великі заборгованості по відпусках.
Ми зараз на літній період на 3 місяці ми склали графіки, відпускаємо зараз водіїв, організовуємо їм відпустки, тому що водії повинні також відпочивати, і ми не повинні порушувати законодавство про працю. У нас зараз на сьогоднішній день порядку 60 водіїв відпустки. Ми хочемо через літній період максимально їх відпустити через відпустку. У мене була інформація від громадських активістів, що зараз від АТП 1 на маршрутах виїжджає 150, ну до 160 автобусів. На сьогодні... Тобто нових автобусів закуплено 215. Так. Тобто, але в цей же час тих 160 автобусів є маленькі Богдани. Тобто чому не заповнити весь громадський транспорт? Не відповідає дійсності, дивіться. Сьогодні більше 140 машин, 140 великих машин знаходяться на маршрутах. Є Богдани, є атамани. Атамани закріплені за 19 маршрутом. Там 12 машин сьогодні на маршруті, туди 2 машини в резерві, плюс машина в аеропорту, плюс машина, яка їздить в Виникаги експрес, і 3 машини, їздять на 47 маршруті. Що стосується ЧАЗів, ЧАЗи їздять у нас на 28 маршруті, ЧАЗи 8 машин закріплено за нічними, 7 на маршрутах, одна має бути резервна, тому що ми не можемо не пускати на нічні маршрути ці 8 машин. І решта машин закріплені за 28 маршрутом, де ми їздимо паралельно з орендарями. Так що всі машини закріплені. Великі машини, скажу, ми порядку 30 машин зняли зараз на літній період, тому що зменшена кількість пасажирів. Яка повернеться спершого? Зменшена кількість пасажирів – це скільки пасажирів? Є якісь пасажири? Згідно даних асоціації перевізників, 25-30% падає пасажир в літній період. Це дані асоціації перевізників Львівщини. Тобто, якщо автобус не забитий битком, то кількість автобусів зменшується? Ми дивимося, це не значить, що забитий битком. Такої немає. Ви бачите, що в ранішній період зараз машини не забиті битком. Немає такого. Окремі, можливо, напрямки є, де ми не зменшували кількість машин. Наприклад, є в нас маршрути, де ми бачимо, що там є велика кількість пасажирів. Ми на літній період там машин не зменшували. А де є необхідність зменшити кількість машин, ми там машини зменшували. Як ви от бачите? У нас відбуваються хронометражі, і ми володіємо цією ситуацією, ми бачимо, що відбувається на маршруті. У нас є бригадири, зрештою, на кожному маршруті у нас є бригадир, у нас є начальники колон, які за цим спостерігають, тому вони беруть цю інформацію. Задавати запитання по пасажиропотоку, є в нас постанова 470 Кабінету міністрів, де чітко прописано, як має відбуватися пасажиропотік, хто має її аналізувати. Скільки на підприємстві АТП номер 1 працює іменно аналітиків, статистів, які проїжджати мають безпосередньо з водіями і робити цю аналітику? Цю роботу виконують логісти і начальники колони. На сьогоднішній день у нас є 4 начальника колони і 4 логісти. Цю роботу виконують вони. До цієї роботи ми долучаємо працівників інших підрозділів по необхідності, долучаємо всю кількість пасажирів на всі машини ставимо. Для того, щоб зрозуміти. Ця документація ведеться повноцінно, ви знаєте, ознайомлені, по ній ви будуєте іменно пасажиропотік, який в місті. Ми не маємо до людини, тому що ми не можемо порахувати до людини, оскільки в час піку ми відкриваємо всі двері, якраз розумієте, скільки заходить людей, і щоб людина могла досконало це порахувати. Логіст переписує загальну інформацію, скільки є. В час пік, я все-таки наголошую, в час пік, коли заходить велика кількість людей, логіст не в змозі порахувати. Ми, коли проводимо хронометражі, ми ставимо за ціль перевірити як кількість пасажирів на тому чи іншому маршруті, так і пікові навантаження в той чи в інший час, так і кількість пільговиків і посвідчень. Тому, коли ми відкриваємо, коли відкриваються двері, коли заходять там через передні двері, у нас є оголошення, щоб з посвідченнями заходили через передні двері, і не в змозі подивитися, скільки зайшло на середні задні двері, і не в змозі перевірити посвідчення. Ми маємо орієнтовану інформацію, але щоб говорити, що ця інформація є 100%, ми не можемо. І ми постанова чітко аргументує те, що ви зобов'язуєтесь це робити, і має бути повноцінна інформація. Ми робимо, але повноцінної інформації ми не маємо. Нюанс цікавий, чому ви не подаєте на 50-й маршрут? Якщо я не помиляюся, машини середнього і малого класу. У нас немає зараз машин малого середнього класу, на які ми могли би задіяти на цей маршрут. А не через те, що просто ваш інший маршрут повністю дублює 50-й маршрут? Ви знаєте, на це питання я розумію, що після введення електронного квитка необхідно міняти повністю всю схему маршруту. Для того, щоб перше їх зоніфікувати, для того, щоб, напевно, зекономити гроші міста. І для того, щоб буде, напевно, більше радіальних маршрутів, де люди зможуть пересідати на інші маршрути там, чи на інший транспорт. Це треба буде робити. Звичайно, я думаю, що це в близькій перспективі. Маршрути не повинні дублюватися. На мою логіку, що, наприклад, автобуси не повинні ходити під проводами електротрансу.
напевне, це треба розводити. Ну, це треба, вже, напевне, після того, коли буде введений електронний квиток, вже тоді буде, напевне, більш зрозуміло. Добре, дякую. Як змінить ситуація оці, це придбання нових 100 автобусів? Наскільки змінить ситуацію? Я думаю, що це не наскільки на АТП, наскільки для Львова. У нас, звичайно, що зміни. 100 додаткових машин – це великий плюс для міста. Але ми бачимо, що приватні перевізники виходять з ринку. Ми бачимо, що приватні перевізники машин нових не купляють. Ми бачимо, що ті машини, які їздили там, яким вже 20 років, вони зараз їздять. Вони доїжджають то, що вони можуть доїздити, цей ресурс, який вони мають. Ніхто нові машини купляє. Наразі нові машини купляє тільки АТП-1. Тому, відповідно, після того, як ми будемо розуміти, ну, АТП-1, після того, як ми будемо розуміти, коли ми терміни поставки цих автобусів, ми тоді будемо давати свої пропозиції управління транспорту, міську раду, де ми бачимо ці машини, на які можуть. Шута, як ми бачимо, він зараз так стоїть. Так сталося, що я 3 дні, перебуваючи в місті Рудно, почав помічати таку ситуацію, що люди попередньо говорили, але я, на жаль, не мав можливості. Враховуючи, що там зараз проживаю, помітив, що починаючи з 7:30, ми фактично бачимо лише 3 автобуси, і вони є АТП номер 1. Решта, я так розумію, це орендарі. Ця ситуація вже не перший день, ніхто не знає, до кого дозвонитися, ніхто не дає якусь відповідь. Остатня відповідь від Олега Партуки, що він буде розривати з вами договір. І він це мені сказав як депутату. Я до сих пір не розумію, як місто може розірвати договір з АТП номер 1, але я так розумію, що такий документ вже існує. І що він за собою несе? Для мене це просто цікаво. 28 маршруту. Давайте відемо трошки так в історію цього маршруту. Маршрут на цьому маршруті їздили наші машини, повністю всі наші машини виїжджали. Але через те, що ці машини чази, талони, вони експлуатувалися останні 5 років цілодобово. Тобто вони працювали вдень на маршрутах, вночі вони працювали на нічних маршрутах. Вони, їх треба відновлювати, їх треба ремонтувати. Вони постійно ремонтуються. Дорога, ви, якщо ви там проживаєте, знаєте, яка там дорога. Там я є ділянка, яка да, там є на цій дорозі. Бувається, дуже вбиваються машини. І чим машина старіша, тим вона більше вбивається. У нас польової багато і гірші є дороги. Є гірші, але там будемо чесні, але ну, я говорю про той маршрут, де ми обслуговували на цьому маршруті. Ми виставили свої машини, і машини в Рудно дійсно дуже вбиваються. Ходова там летить дуже. Я, в принципі, запитався головне питання. Я розуміючи, що Олег Вартика вже виставляв претензію, тому що до нього звертаються люди. Так, ви штрафи, наразі ми правильно. Я прекрасно бачив, що є 3 автобуси на графіку, які їздять, які можуть навіть не доїхати. І останні, які я зустрівся, це було в 21:10, який чесно сказав, що він виконав 12 своїх маршрутів. І він їде на АТП, він не може їхати в центр. Хоча по графіку загально вказано 12 автобусів, які би мали рухатися. Скільки на 28-му маршруті на даному етапі є автобусів від АТП номер 1? За цим маршрутом закріплено 6 машин. 6? І 6 машин. Приватників? 6 машин, так, 6 приватників. Це, знову ж таки, ми повинні мати на ці машини, на ці машини ми повинні мати резерв. Машини дуже виходять часто. Є питання, що люди не можуть добратися в місто, і це питання вже піднімалося неодноразово. Так, така ж сама ситуація в нас є на Лівандівці, яка також по 34-му, але так розумію, що це не ваші. Ну, ми на Лівандівку виставили на 18-му маршрут великі машини. Якщо ми будемо бачити, що на осінь буде збільшено, там буде збільшений пасажирпотік і буде необхідно виставити додаткові машини, на 18-й маршрут ми готові будемо довиставити ще великі машини. Окей. Великого класу там було порядку 18 машин, ми запропонували 15 машин великого класу виставити на цей маршрут. Єдине, щоб він йшов через Старе Рудно, оскільки на цій ділянці, там є проблемна ділянка, яка там під забороною ремонту прокуратури чи щось інше. Там суд іде безпосередньо, да, неправильно виконано. Вертатися назад, ми взяли велику машину з депутатами від Рудно, з селищним головою, ми прийшли, показали, що по цьому маршруту велика машина не може прийти. Тому ми запропонували варіант їхати через зимну воду, там невелика ділянка через зимну воду, а запускаємо шатловий бас, такий, як ми зорганізували з 36 по 36 маршруту Винника. І коли ми були на громадське слухання Винника це підтримали, воно зараз працює, це працює маршрут, і до роботи Винник на залі скарг немає, зокрема на роботу цього короткого маршруту. Коли були громадські слухання в Рудно, на превеликий жаль, не змогли нас підтримати, що ми запропонували таку саму схему, на превеликий жаль, не могли підтримати. Ми вертаємося, я готовий вернутися, я написав лист на селищну голову, що ми готові виставити в Рудну на 28-й маршрут великі машини.
зараз воно буде, машина може зупинятися в Рудну. Після того, коли буде відремонтована оця ділянка, там, в чому проблема цієї ділянки? Там машина чіпляє дном, і на тій ділянці у нас були випадки ДТП, що машина злітала. Вона не зремонтована, зимою машина злітала в зиму. Зимою, можливо, літом точно. На літо, так, літом ні, ну ми ж розуміємо, що на зиму, і цю схему повинна подати поліція. Знаючи, про такі речі поліція також такого маршруту не погодить. Ну вона зараз не перекрита. Перекрита, але вона офіційно є проїзною. Вона офіційно є проїзною, але ви знаєте, що вона для великих машин не проїзною. Я просто переб'ю вас з великими автобусами. Рудно чітко сказало, що не питання великого автобуса, чи там питання сугубо виконання графіку. Тому що є пасажиропотік, який, простоявши 2 години, знайде інший варіант добратися, тому що в нього виходу немає. Питання запустити великий автобус – це одне, це велика кількість пасажирів, які би мала просто сісти цей автобус. Але якщо він буде приїжджати так же само, як зараз, маленький автобус, раз в 2 години, раз в 3 години, воно нам не поміняє ситуацію. І це було перше донесено до вас, і, в принципі, про це говорилося. Але дивіться, я вам хочу сказати, що 28 маршрут – це не є проблема тільки Рудно. Це є проблема Городоцької, це є проблема Варшавської. І тому ми хочемо, ми маємо бажання виставити на цей і розуміння на цей маршрут виставити машини великого класу. Я запропонував більше того, ми запропонували селищному голові, що після того, коли буде. Буде змонтована ця ділянка, машини. Приїжджають через зимну воду, заїжджають в Рудну, заїжджають в Старе Рудно, в Старому Рудну розвертаються і їдуть назад. І всі питання будуть зняті. Нам зараз стоїть питання тільки в тому, щоб зремонтувати цю ділянку дороги і погодити це з управлінням області. Управління області, на великий жаль, транспорту області не погодило оцей маленький кусочок проїзду по зимній воді. Ми повинні з ними це узгодити. Це остаточне ваше рішення, тобто ви будете чекати, коли вам погодять ці речі, а на даний момент люди мають так їздити. Ми... І ще одне, чи було у вас звернення по кінцеві 28-го? Ви бачили, можливо, приїжджали, яке там кінцеве, де зупиняється безпосередньо автобус. Mm-hmm. Можливо, все ж таки зробити звернення і до голови селищної ради Рудно по питанню відкриття, принаймні людям, щоб в туалет могли сходити, і можливість паркуватися, тому що там є проблеми з паркуванням. По цьому я питання зрозумів, але я би хотів чіткість від вас зрозуміти і для людей принести донести, коли зміниться ситуація з Рудним. Ну, по можливості, чи є в перспективах розгляду питання по Лівандівці, тому що я розумію, що це не до вас більше питання, що Чорновола. Да. Ми будемо задавати це питання. А от іменно мене цікавить по Рудному, тому що кількість транспорту, яке туди їде, не відповідає дійсності заявлених 8-10, тому що в нас є різні документації. В шляхових листах вказано 10. Людина, яка їздить за рулем, каже 8. В кінечному результаті ми читаємо інформацію, яку ви подавали, 12. Я не можу зрозуміти кількість машин, які мають виконувати іменно. На літній період по паспорту маршруту повинно бути 12 машин. 12. Їх було, наприклад, 3 дні підряд? 3. Їх не було 3, то не може бути. Я стояв, дійсності. Я писав, ні. Я записую, маю відео. Там виїжджає в середньому не менше 10 машин. Не менше 10 машин виїжджає. З 19.30 до 22.00 ми бачили один автобус. Один. Я згідний, що на вечірній час на цьому маршруті може бути проблема. Наші машини, які їздять, виїжджають на цьому маршруті, наші машини з нашими водіями, вони виконують всі рейси. Якщо там виїжджають приватники, вони можуть всі рейси не виконувати. Ви можете на це впливати задні монтажі? Великий жаль, це доповнити, хоча б дати ще один автобус, маленький. Ми не маємо вже більше машин, які б могли там малого класу. Тоді остаточне питання. Скільки нехватка зараз водіїв на автобусі кількості, які є на ТП-1? Та питання не в тому. Питання в тому, що нас не вистачає малих машин. Ну ви ж маєте це знати. Скільки водіїв не вистачає? З резервом. З необхідним резервом, лікарняні, відпустки, планові відстої і так далі, збереження. Нас не вистачає ще десь порядку 60-70 водіїв. Но без резерву. Це вона постійно міняється. Ми без резерву не можемо працювати. Я просто запитався. Ми без резерву не можемо працювати. 60-70 водіїв нам потрібно ще на сьогоднішній день. Позитивна динаміка в нас є. Я думаю, що до осені ми це сформуємо. І тим більше частина водіїв вернеться ще за кордон, які прийшли на туристичний автобус. Давайте.
ситуацію з приватними перевізниками і, в принципі, доповнювати по можливості, щоб було якісне перевезення. Ми чуємо лише те, що щось планується, кудись щось буде рухатися, але з тої ситуації нічого не міняється, люди далі не можуть ні виїхати, ні з Рудного, ні починаючи попасти там чи на ту ж саму Лівенгівку з 8 години вечора. Жодного пояснення на це ми не маємо, жодних конструктивів я не почув для себе особисто. А от ситуація з новими, тобто ви погодили дати гарантії міста на закупку станового автобусу? Особисто я, моя позиція, я за це не голосував, враховуючи чому. Я перше не бачу доцільності виділяти нові кошти на закупівлю нової техніки, якщо в нас ситуація, що ми далі чуємо від керівника АТП номер 1, що в нас не вистачає 60-70 водіїв. Тобто, щоб ще автобуси стояли безпосередньо тут на парканах і ніхто не міг виконувати, цього я не бачу тенденції іменно закупляти нової техніки. Спочатку треба розібратися, в чому проблема, чому люди не працюють. Якщо потрібно збільшити зарплату, то пояснення від керівника АТП 1. В даному моменті просимо процес, чому люди сюди не хочуть йти працювати, чому не змінюються, чому не йдуть. Ми це не чуємо. Ми чуємо просто нові закупівлі. То лізинг, то кредит, то лізинг, то кредит. На таким ситуації ми просто будемо бачити, як на даному етапі ми стоїмо тут. І, вибачте мені, але це ще не кінець трафіку, який, в принципі, є як максимальний, але ми бачимо кількість автобусів, які просто перебувають на території. Ми чули про 60 автобусів, якщо не помиляюся, там від 20, які побиті, до 60, які постоюють під різними ситуаціями. Ну, не може так бути в теперішній час, коли люди реально не можуть набратися ні на роботу, ні на роботу. ЄБР. Вони чітко вказали, як вони будуть рухатися. Но, на жаль, у нас вже 8 років він не встановлений, а за 8 років техніка і система змінилася. І чому не розглядається інших пропозицій, пояснення в управлінці дуже просте. Тому що ми такий договір підписали, ми так маємо рухатися. На жаль, з такою позицією, я думаю, ми ще не швидко побачимо наш електронний квиток, тому що техніка, яка зараз існує в світі, і ці можливості, які зараз даються, далеко вже швидше розвинулися за 8 років. І чекати, очікувати, ну це максимум, що ми можемо. Остатня інформація, це ми знову розвіюємо якийсь тендер. Перед тим був тендер на вигляд, потім тендер на проект. Тепер проект на проект. Коли воно зупиниться, безпосередньо немає чіткої відповіді. Не жоден з відповідей запиту конкретно, що ось в 19-му році, як заявлялось, в 18-му, як заявлялось, чи в 17-му. Тому що щороку заявляється на наступний рік, вже буде електронний квиток. Я, в принципі, не вірю. Є ще певні речі, які десь за собою тягнуть в законодавчому рівні, і це треба поправляти. Ну, але я також не бачу, що є якісь ініціативи безпосередньо управління транспорту, щоб ті зміни в законодавстві провелися, і ми можемо чітко рухатися вже з новою технологічною, кажуть, можливостями, для того, щоб повноцінно мати розуміння, скільки в автобусах проїжджає за день людей, які є прибуток того чи іншого комунального підприємства, і чи ми можемо розвивати дане комунальне підприємство не в кредит, не в лізинг, а безпосередньо за свої кошти.